п'ятниця. Підсумовуємо найважливіші події останнього робочого дня разом з журналістами нашого каналу. В ефірі «Вісті ТТБ». Сьогодні у випуску про таке. Завод ЛАБ загального призначення «Іскра» розширює виробництво. Нова філія запрацювала у Збаражі. Незважаючи на невеликі площі посівів цукрових буряків, Тернопільщина буде з цукром. Завод ЛАМП загального призначення «Іскра» розширює виробництво. Нова філія запрацювала у Збаражі. Підприємство за добу виготовляє 50 тисяч лампочок. Через кілька місяців планують ще збільшити виробництво. На підприємстві «Іскра» у Збаражі наразі 30 робітників. Заробітна плата – до 2 тисяч гривень. Поки працює дві виробничі лінії потужністю 400 тисяч ламп за місяць. До кінця 2013 року планують запустити ще дві виробничі лінії та збільшити кількість працівників до 70. А загалом у планах 300 робочих місць. Минулого року ми зустрілися із генеральним директором ПрАТ «Іскра» у місті Дніпропетровську на всеукраїнській нараді, яку проводив президент України Віктор Федорович Янукович, з питань промислової політики нашої держави. В кулуарах ми обмінялися ситуацією, яка є по наших областях, і саме тоді було оголошено генеральним директором про те, що він має намір орендувати виробничі потужності у Збаражському районі, що і було зроблено. На жаль, на сьогодні виробничих потужностей у контори є забагато, і підприємство має можливість надавати в оренду виробничі потужності. Виробничі потужності надані – це 2,6 тисячі метрів квадратних виробничих площ, по яких підприємство вклало на сьогодні біля 3 мільйонів гривень інвестицій, привівши їх до відповідно технологічно необхідного рівня. Робота підприємства позитивно впливає на економічну ситуацію Збаразького району і Тернопільщини, оскільки з'являються нові робочі місця та поповнюються доходи місцевого бюджету. Завдання влади є створення робочих місць, а коли є перспектива створення близько 400 робочих місць, то, безумовно, ми розуміємо, що це і сім'ї, і благополуччя, родин, сімей, і, звичайно, добробуту нашого району. Що хочу сказати, що від імені влади ми докладемо максимум зусиль, щоб вам було комфортно тут працювати в районі. Те, що буде десь сприяння облдержадміністрації, ми в цьому не сумніваємося. Єдине, що хочемо побажати, щоб якось спільними зусиллями створювали нові лінії, збільшували виробництво. Світлотехнічна компанія «Іскра» має повний цикл виробництва – від наукових розробок до виготовлення компонентів та продукції. В асортименті понад 280 видів ламп спеціального та загального призначення – лампи-фари, мініатюрні та автомобільні компактні лампи. У нас немає такого розділення, Збараж буде імпорт чи експорт чи Львів. Так? Є потреба, наприклад, у нас 50%. Звичайно, Збараж той тип лампи робить, і той тип лампи піде вже на експорт чи на імпорт. Вона нічим не відрізняється від інших ламп, повірте, інших фірм. От. Може, сьогодні не такі навики є в людей, але то діло набувне, і воно буде. Я думаю, на протязі 3-4 місяців люди вже будуть відповідати на продуктивність, по якості. 50% продукції «Іскри» йде на експорт. Половина залишається для потреб України. Імпортуючи, скажімо, ті самі лампи Philips, Ostrom чи будь-які інші, ми більше переплачуємо за торгову марку, чим за якість. Само підприємство «Іскра» фактично є міжнародним виробником, оскільки має свої заводи і в Чехії, і в Польщі, і тим більше географія поставок їхньої продукції є надзвичайно широка. Це і Англія, це Саудівська Аравія, це Італія, Китай і тому подібне. І на сьогодні, продаючи нашу продукцію, українську продукцію, ми забезпечуємо валютну виручку для держави, що суттєво впливає на зовнішньоторговельний баланс нашої держави. Тернопільщина працює над завданням президента України Віктора Януковича щодо впровадження політики імпортозаміщення. Відтак збільшення виробництва «Іскри» поліпшує внутрішній та зовнішній ринки.
Незважаючи на невеликі площі посівів цукрових буряків, Тернопільщина буде з цукром, запевнив директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Андрій Хома. За його словами, прогнозувати ціну на цукор поки що рано, але у кінці цього року, на початку наступного, можливі коливання у ціні на цей продукт. В Україні цього року зменшили площі посівів цукрових буряків більше як на 30%. На Тернопільщині на 10 тисяч гектарів менше, ніж торік. У департаменті агропромислового розвитку обласної державної адміністрації це пояснюють несприятливими погодніми умовами навесні. Не то, що ми хотіли його не досіяти, просто склалися такі умови, де утворилась корка. І практично в такий ґрунт цукровий буряк практично неможливо було сіяти. І ми вже чекали, по суті, перших чисел червня, щоб посіяти кукурузу. Це пісні терміни, але рішення, я рахую, прийняти правильне, тому що 42 дні без дощу, це квітень і травень місяць, де просто не можна було якісно підготовити ґрунт до посіву ранніх зернових культур і так само атипічні цукрового буряка. Проте споживачам занепокоюватись не варто. Запасів цукру на потребу області вистачить, каже Андрій Хома. Є перехідні залишки цього продукту з минулих років. Якщо брати статистику, якщо брати залишки цукру, а ми живемо в Україні і ми не окрема якась республіка, на 1 січня залишалося перехідних 1 мільйон тонн цукру, а нам потрібно на Україні 1 мільйон 800 чи 1 мільйон 850 тисяч цукру. Яка буде вартість солодкого продукту, прогнозувати поки що рано, але стрибки у ціні можливі. Можливо, це вже десь будемо бачити ці коливання, може в кінці року, може на початок слідуючого року. А зараз достатня кількість цукру є на залишку. Я не думаю, що воно вплине зараз на ціну. Центр адміністративних послуг відкрили у Збаражі. Це вже 12-й такий центр в області. Жителі Збаразького району зможуть отримати 36 видів послуг. Подробиці далі. Відкривають адміністративні центри в усіх регіонах держави. Це доручення президента України Віктора Януковича. Адже в демократичній країні послуги мають надавати за принципом єдиного вікна. Відкриття таких центрів відбувається по всій Україні на виконання відповідних доручень указів президента України, а також національного плану дій на 2013 рік із впровадження програми економічних реформ, започаткованих президентом України. Справа в тому, що ми дуже багато говоримо про євроінтеграцію сьогодні, а насправді відкриття таких центрів надання адміністративних послуг – це є один із кроків, направлених саме на євроінтеграційні процеси. Уже сформували перелік послуг, що можна отримати у Збаразькому центрі, який працює при райдержадміністрації. Найпопулярніші з них – видача паспортів, отримання дозволів, юридичні послуги. Паспорт, потім земельні питання багато звертаються, це присвоєння кадастрового номера, потім приватизація землі, будівель, ну багато таких питань, життєвих. Важких питань немає, але є питання серйозні, і ми до нього підійшли з серйозним підходом. Значить, ну і після цих всіх команд, розпоряджень, які було, і останнього мого розпорядження, ми приступили до роботи на нашому центру, бачите, із залученням спеціалістів. Значить, ми постаралися його в такий короткий термін зробити, він вже нас готовий, тільки ми так вже чекали, що десь його він у нас вже в робочому стані, послуги ми вже надаємо, а сьогодні, так скажімо, його офіційно відкрили. Центри адміністративних послуг працюватимуть в усіх районах Тернопільщини. На засіданні Тернопільської міської ради прийняли рішення про внесення змін до програми автоматизованої системи оплати проїзду та обліку пасажирів у наземному громадському транспорті. Йдеться про проєкт безконтактної системи оплати за проїзд у міських тролейбусах. Деталі у сюжеті. Тернопіль увійшов до числа міст України, де буде впроваджено пілотний проєкт безконтактної системи оплати за проїзд, розповів Андрій Мастюх, директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс». У кожному тролейбусі підприємства встановлять валідатор – пристрій для здійснення оплати за проїзд, який встановлять при вході громадський транспорт.
Перевага про те, що ми маємо можливість вивчити пасажиропотік повністю раз. Наступне – це приведення графіків руху – два. Швидкість обілечення пасажира – три. Відповідно, пасажир буде отримувати той квиток, за який він оплатив – це є чотири. Ну і ще є ряд переваг, по яких ми можемо говорити після впровадження. Тому що ми бачимо ці економічні ефекти, але я думаю, що про це рано говорити, для того, щоб аналізувати, тримати цифри. Електронна картка – засіб багаторазового використання. Усе залежить від того, скільки коштів пасажир покладе на її рахунок. Натомість одноразовим квитком можна скористатися тільки раз. Пільговикам видаватимуть персоніфіковані соціальні картки, пояснює директор комунального підприємства «Тернопіль Електротранс». На цих картках буде фото пільговика, його прізвище, ім'я та номер пенсійного посвідчення. Картками можуть скористатися тільки їхні власники. Даний проєкт наразі опрацьовується. Ми розпочали процедуру закупівель обладнання, але ми чекаємо ще, допоки внесуть зміни в певні законодавчі акти, для того, щоб ми могли починати працювати. Відповідно, я думаю, що десь до кінця року ми будемо готові для впровадження. Яким чином буде здійснюватися впровадження цих соціальних карток? Соціальні картки ми будемо впроваджувати, я думаю, що впровадимо за допомогою органів, котрі ведуть повний облік пільговика. Наразі ще є певні питання щодо закону України про захист персональних даних. Я думаю, ми це питання вивчаємо. І найлегше це, напевно, буде все-таки хоч централізовано, але через ці органи роздати. Що таке взагалі валідатор? Валідатор – це є пристрій, який електронний пристрій, за допомогою якого ми маємо можливість проводити, здійснювати оплату на проїзд. Тобто для наших глядачів так більш детальніше, яким чином можна буде придбати ці картки, потім ними скористатися і хто це буде перевіряти? На підприємстві залишається служба контролю, яка буде мати відповідні свої пристрої. Валідатором передбачена можливість роздрукувати весь перелік номерів квитанцій, які він буде видавати. Відповідно, служба контролю зможе все-таки перевірити ці квиточки. Квитки будуть зареєстровані і вестися центральним реєстром, центральною базою даних, сервером. І я думаю, що реалізація цих квитків буде проводитися через мережу, яка є через ряд мереж, з якими ми укладемо додаткові угоди на розповсюдження наших послуг. Проект безготівкової плати за проїзд у електротранспорті у міськраді планують реалізувати до кінця року. 153 помилки знайшли тернопільські видавці у новому підручнику з математики для першокласників. Опублікували їх на сайтах видавництв і надіслали до Міністерства освіти. Підручники з помилками продемонстрували журналістам. Головне гасло прес-конференції – видавці Тернопільщини говорять ні корупції в освіті. Наводять приклади задач для школярів. Підручники затверджені Міністерством освіти. Сестричок звали Маша, Ніна і Дарина. І далі йде умова задач. Одна з них найменша, а інша найстарша. Одна найменша, а ця найстарша. Назви імена дівчаток від найстаршої до найменшої. Розумієте, це було б, можливо, смішно, якби не було так гірко. Видавці запланували акцію «Скажи ні корупції в освіті» на час 20-го книжкового форуму видавців. Видавці, зібравшись, вирішили вимагати від Міністерства освіти заборонити в школі користування оцими книжками. Сподіваюся, що вчителі, боюсь, що всі вчителі в Україні таку вимогу підтримують. Якщо це буде зроблено, далі повинні були бути наступні логічні кроки. Потрібно відмінити оцю процедуру грифування, де міністерство дозволяє собі прибивати грифи на твори Шевченка. За підручниками з помилками мають вчитися половина дітей України, кажуть видавці. Вони мають зауваження до кількості математичних термінів і навіть до імен героїв. В одній із задач хлопчика звати Крок.
Висловилися видавці щодо продажу книжок. Якщо продукція не має грифу, зразу кажуть, що це контрафакт. Ну, це нікуди, ні в які розуми не вкладається. Далі такий самий режим є до вчителя. Спитайте у вчителя, чим заставляє їх, скажімо, методист обов'язково по якому підручнику чи по якому зошиту з друкованою основою займатися. Чітко методистам доводяться план, питають, скільки у вас учнів в школі, чи в районі, чи в області, стільки. Ось ви маєте оцих зошитів, стільки і там продати. Методист – це фахівець, а не людина, яка просуває інтереси тих чи інших видавництв. І багато повинно, то, я думаю, наш час залежить від вчителів. Все-таки вчитель повинен приймати рішення. Колись, я думаю, ви знаєте вислів Бісмарка, якби дайте мені тисячу добрих вчителів, і я за декілька років збудую велику Німеччину. 25 тисяч учасників збереться у річ фестивалю в Борщівському краї «Цвітуть вишиванки». 8 вересня захід розпочнеться вранці з науково-практичної конференції у Борщівському обласному краєзнавчому музеї. Далі концерт розваги і кухня. Покуштувати борщівський борщ приїдуть навіть з-за кордону. Цей фестиваль набув міжнародного значення. Наприклад, будуть брати участь колективи із Польщі, колективи з Литви, також колективи із Сербії. Сьогодні вже констатують, що вони приїхали, ці колективи, вони вже вивчають чи оглядають, скажімо, Борщівщину. Ми будемо мати можливість поспілкуватися із відомим нашим земляком, із золотою скрипкою Попадюком Василем, а також із Канади прибуває інструментальний гурт, який називається «Папа Дюк». Ну і з наших виконавців буде багато представлено українських виконавців, ну в тому числі і очікуємо на участь Оксани Білозір. Всі заходи по програмі. Буде і виставка робіт, виставка костюмів, виставка вишиванок. Буде презентовано також матеріали наукової конференції, які будуть це. Буде зроблено окрему виставку у краєзнавчому музеї. Відбудеться фестиваль борщу, де можна буде і прилучитися до приготування борщу, і посмакувати приготовленим борщем. Ну і традиційно всі господині, всіх сіл Борщівщини покажуть власне свої борщі і рецепти. Тернополяни обирають для дітей старовинні і більш звичні імена, тож можна зробити висновок, що мода на чужоземні поступово відходить. Найчастіше дівчаток називають Аннами, Анастасіями, Софіями, хлопців Марками та Олександрами. Наші кореспонденти розпитали у тернополянок, чим керувалися вони, обираючи імена. Чим ви керувалися при виборі імені для дітей? Дочка хотіла, щоб був. Якщо буде хлопчик, щоб був Вітя, бо їй це дуже подобається. А дочку назвали Христина. В честь когось, чи вам подобалося? Ні, це подобалося давно. Це наш вибір з татом, то ми назвали її Христинка, сина назвали так, як вже хотіла старша донька. Чи дивилися ви перед тим, як назвати дитину, на значення імені? Ні, я в таке не вірю. Більш старовинні такі імена, Остий, Матвійко. Ми називаємо Вітя, подобається Вітя. Христинка хотіла, щоб був Вітя. Софія – дуже популярне ім'я. Іван дуже часто називають. Нам більше не знаю. Як звати ваших діток і чим ви керувалися у виборі імен? Старша звуть Софія. Керувалася значенням імені. А молодша звуть Олександра. А тут же виходило з того, що тата так звуть на його честь. Називаючи, даючи ім'я, ви дивилися на його значення, ви дивилися, ну, що воно означає, так, що воно за собою несе? Обов'язково дивилася, так. Софія мудра. Мудра, так, да, розважлива. Олександра, ну, якщо про чоловіка, то це захисник, це така розважна людина, логічна дуже людина, цілеспрямована людина. Жіночі, мабуть, Наталя, Юля, Анастасія, мені здається. Може, Олександр, там, Юрій. У вас синочок, як його звати? Вадим звати. Чим ви керувалися при виборі імені синочок? Ну, чоловікові подобається це ім'я, я з ним погодилась. Мені також сподобалось. А чи дивилися ви, що воно означає? Ні, не дивилася, я не вірю в це.
Як найчастіше називають маленьких тернополян, знає заступник начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби управління юстиції області Галина Христиненко. Ну, самі популярними такими іменами зараз в нас називають Анна, Анастасія, Вікторія, Ірина, Марія, Олександра, Юлія, Софія. А хлопчиків називають Андрій, Артем, Владислав, Денис, Михайло, Назар, Олександр так само. Чи часто змінюють імена і ну, які причини? Ну, імена не так часто змінюють, більше трапляються випадки зміни прізвища, а імена, як правило, залишають ті самі. Галина Христиненко також знає статистику одружень та розлучень на Тернопільщині. Протягом першого півріччя цього року узаконили стосунки 2868 пар, розірвали шлюб лише 249. Наймолодші трапляються, вони реєструють шлюб на підставі рішення суду про надання права на шлюб. І вони мають право отримати цей дозвіл від 16 років. А найстарші – це досить часто трапляються такі поважні люди в віці за 60 років, які реєструють шлюб. Часом навіть повторно. Тернопільські правоохоронці продовжують розкривати злочини минулих років. Деталі у сюжеті сектора зв'язків з громадськістю МВС України в області. Майже рік тернопільські правоохоронці розшукували вбивцю кременчанки. Нещодавно підозрюваного, оголошеного у міждержавний розшук, затримали на Житомирщині. Один із нерозкритих важких злочинів минулих років тернопільським правоохоронцям нарешті вдалося розплутати. Принаймні, завершена оперативна робота у справі вбивства жительки Кременеччини, що сталося наприкінці вересня минулого року. Але попереду кропітка слідча робота. На околиці місця Кременець було виявлено труп громадянки Г з численними множинними ранами, колотими ранами шиї. По даному факту було порушено кримінальне провадження, в ході якого було встановлено, що до скоєння даного злочину причетний громадянин К, який з місця злочину скрився. Оперативна робота тривала майже рік. На початку серпня цього року повідомлення надійшло з Житомирщини. Тамтешні правоохоронці помітили чоловіка ззовні схожого на розшукуваного за вчинення вбивства і затримали його. 23.08-23.25 громадянин К був затриманий інспектором слідчого відділення Бугунського районного відділу МВС України в Житомирській області на підставі постанови цього Кременецького районного суду від, як я сказав, 18 квітня 2013 року. За декілька днів зловмисника доправили на Тернопілля. З'ясувалося, це саме та особа, якій майже рік вдавалося скриватися від правосуддя за вчинення важкого злочину. Ну, він був фактично без певного місця проживання, то він був в одних областях працював нелегально на будовах, в інших областях просив милостиню. По монастирях його неодноразово бачили, однак не представлялося можливим, оскільки він постійно скривався, не представлялося можливим його затримати. Під час допитів та слідчого експерименту підозрюваний підтвердив свою причетність до вбивства кременчанки. Щоправда, причин, чому позбавив життя людини, назвати так і не зміг. Він пояснює те, що в кінці вересня 2012 року він знаходився в одному з сіл Кременецького району у кафе, де він познайомився з цією громадянкою. І в ході розмови він вирішив її привезти додому, оскільки вона проживала в сусідній області, ну, недалеко було йти додому. Оскільки вони йшли разом, в нього фактично і виник намір, її, ну, з його слів, її вбити. В зв'язку з цим він її запросив там на галявину, почав з нею розмовляти, і тоді після цього, маючи при собі ножа, наніс їй численні удари в шию. Кримінальне провадження відновлено, підозрювано арештовано, триває розслідування. Вересня у парку Топільче відбудуться змагання з велотріалу. Це екстремальний вид спорту новий у Тернополі. І хоча у нашому місті його шанувальників небагато, все буде на вищому рівні. Зберуться близько 30 учасників з усіх куточків України. Детальніше – далі. Суть велотріалу у тому, що спортсмен на велосипеді повинен долати найрізноманітніші природні чи штучні перешкоди – камені, дошки, парапети, колоди. При цьому не ставати на ноги та не допомагати собі руками. Ілля Прінь захоплюється велотріалом уже 3 роки, планує займатися ним професійно. Батьки, в принципі, підтримують, але вони, можливо, цього не розуміють ще.
Ну, тобто, що я на цьому цим хочу серйозно займатися. А ви хочете серйозно цим займатися? Яка є перспектива? Ну, в Україні перспектива не дуже велика. Тобто було б десь в Європі, це якось можна було б на вищий рівень піти. Так як за межі України вибратись важко. Велосипеди для цього спорту легкі та міцні. Долати перешкоди на них не важко, бо це повороткий транспорт. Наколінниками хлопці не користуються, хоча велотріал доволі травматичний. Одягають лише шоломи. У Тернополі місць для занять цим екстремальним спортом небагато. Можливо, після змагань виділять майданчик. Нам, в принципі, мали виділити саме місце для площадки. Нам би, якби у нас було саме місце, ми б площадку вже самі зробили. А так як нам обіцяли і обіцяли, так і нічого й нема. Хоча змагання з велотріалу у Тернополі відбудуться вперше, організатори запевняють, буде цікаво. Спонсорів залучили, подбали про призи та музичне оформлення заходу. Ці змагання відбуваються вперше, і тому ми надаємо цьому велике значення. Адже ми хочемо показати досить хороший рівень цих змагань і показати привітність нашого міста, файного міста Тернополя. Ці змагання відбудуться в парку Шевченка на місці розташування цирку 7 вересня на 12 годину. 8 вересня, уже 17-й рік поспіль, у Тернополі проходитиме відкрита першість міста та обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» з оздоровчого бігу «Тернопільська Озеряна». За традицією, ці змагання приурочені до Дня фізичної культури та спорту і включають пробіг навколо Тернопільського ставу. Участь у них можуть взяти юні та дорослі спортсмени, ветерани і просто шанувальники бігу, спорту та здорового способу життя. Оскільки ці змагання є відкритими, то традиційно до Тернополя спеціально на Озеряну приїжджають фанати бігу з різних районів нашої області, регіонів України. Дистанція, яку повинні подолати учасники – 9 кілометрів. Організаційний збір розпочнеться з 10-ї години біля пристані у парку імені Тараса Шевченка. Це всі новини на сьогодні. З побажаннями лише доброго настрою і хороших вістей я з вами прощаюся.